15 серпня головний собор Львівської архідіецезії відзначає своє храмове свято – Внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Урочисту відпустову святу месу очолив отець Павло Одуй. Йому співслужили настоятель парафії отець прилад Ян Нікель та священники львівського деканату, що прибули на спільну молитву за мир і перемогу для України, а також за Польщу та польське військо в чергову річницю чуду над Віслою – битви за Варшаву. Під час проповіді отець Павло зосередився на тому, як важливо бачити Божу руку в нашій особистій, а також національній історії. Бачити, як Господь похиляється над бідними і знедоленими, обирає тих, хто зберіг у собі дитячу простоту, аби показати через них всю свою силу і славу. У святій месі і традиційній євхаристійній процесії довкола храму взяли участь віряни, які того дня чисельно заповнили базиліку майже як у довоєнні часи. Також на спільну молитву прибули працівники консульства Республіки Польща у Львові на чолі з генеральним консулом пані Елізою Дзвонкевич та представники польських громадських організацій Львівщини. Минулого року ранок цього свята ознаменувався звуками сирен та вибухів внаслідок масової ракетної атаки на Львів. Цього року святкування проходило під значно приємніші звуки. У Львівській митрополитчій базиліці знову велично зазвучав орган роботи Яна Слівінського. Днями завершився останній етап встановлення цього цінного інструменту, який майже 4 роки перебував на реставрації за межами не лише храму, але й України.